Вітаю вас в ефірі ток-шоу «Акцент». І сьогодні наша програма «По гарячих садах» сьогоднішньої сесії обласної ради. Телефон у студії 6022-01-0532. Код міста Полтави. У нас три депутата обласної ради. Роман Товстий, Валерій Прядко і Анатолій Ханко. Пан Анатолій, у нас ще й представник керівництва. Пан Анатолій, ну вам перше слово, але давайте, напевно, все-таки до вас трьох питання. Традиційно, десь коли ось ця сесія створилася, на кожне засідання приходили громадські діячі, чи громадські, чи не громадські, є до кожного питання. І там кілька годин вашої роботи йшло на, ну, не знаю, на виривання в один одного мікрофона, ну, скажімо так, у представників громадськості. Так тривало певний час, останні сесії якось так приходить більш-менш спокійно. Сьогодні, я так розумію, колеги сказали, ну все, почалося знову. Що так? Чому так? І чи є прецеденти для такого бурхливого ставлення до вашої роботи? Що ви думаєте? Так вам подобається чи не подобається? Тоді ви говорили, що дуже багато, мало порядку. Зараз якби все більш-менш в рамках регламенту і по найбільш наболілим питанням люди виступають з територій, з районів, сел, свої проблеми. Але ж є одні ті самі активісти, які по одним і тим самим питанням уже навіть які вирішені фактично виступають. Да? І це, звичайно, турбує, це не дає просто нормальним. Ну, сьогодні виступали і по... Знову по тим біликам, уже який там десяток чи вже сотий раз, да, хоча питання вирішується. Але є і нагальні питання, що люди піднімали сьогодні. І з приводу Полтави тієї самої, і з приводу з водоєм, да, те, що ми обговорювали Полтава сьогодні. Полтава, не чекаєте на роботу мера, мерії, так? Ну, на ці події, да, які відбуваються, вони не завершились далеко. Да. Тим більше там в залі сиділи представники, які мають відношення до подій, які склалися. Що ви думаєте, до речі, про своїх таких колег? Ви більше сказали, гей, хіба так можна? Ай-яй-яй. Пане Романе. Давайте все-таки до вашого питання з приводу громадськості, і потім перейдемо, скажімо, до цього питання, яке ви задали. Знаєте, ну, для нас ми бачимо, і це наслідок того, що дійсно обласна рада, обласна влада, вона відкрита. Ми не йдемо ні на які перешкоджання, але та громадськість, яка дійсно свідома, вона відвідує всі засідання комісії обласної ради, там вони вислуховують або ж надають свої пропозиції, обговорюються. І, скажімо, вже на цих комісіях приймаються рішення. Да, дійсно, ми бачимо, є зараз прецедент того, що трибуну використовують для чи то для самопіару, чи то для самоствердження. Ну, тут питань дуже багато до тих людей безпосередньо. Але вже і є прецедент того, що, як ви бачили сьогодні, виступаючим надали в регламенті слово. Потім депутати обласної ради прийняли рішення не продовжувати виступ громадськості, і все. І питання на цьому було закрито, і збудження було знято. Ми маємо регламент, ми його приймали як депутати обласної ради, і ми маємо чітко в регламенті цього працювати. Ні. Людина на зв'язку, я перепрошую. Давайте поспілкуюся з людиною, потім повернемося. Алло, добрий вечір. Доброго здоров'я. Чи доброго дня. Прошу ваше запитання. Ну, як кажуть, активна людина... Микола Сітников, робітник, вже майже пенсіонер, але працюю і досі, як кажуть, оказую допомогу і атовцям, і всій своїй праці, як кажуть, слугую Україні. Ось у мене дивлюся на хлопців, такі всі ж розумні, активні. Ну, я майже півкорпусу знаю депутатська. От я прочитав просто одну статтю «Полтавської думки» Ігоря Черчатова, який Кувейт у нас Полтавська область. Як вся Європа завідує, скільки у нас нафти, скільки у нас газу. Прошла каденція роздавали скважини, кому на воду, хто там в концесію і так далі, і так далі. Я навіть пам'ятаю, як Карнаух біжав там в концесію і здалі, хоча він возглавляв комісію по боротьбі з корупцією. Я прошу більше до питання, давайте. Так ось запитання. Хлопці, якщо ми сидимо на золоті, на українській землі, як кажуть патріоти, Богом дані, то не пора ли взяти дійсно народне самоврядування в свої руки, зробити Полтавщину дійсно провідником, кувейтом отім, а не бити один одному морди, продавати оцю землю. І після цього, як кажуть, щоб кляли вас і ваші родини в хвост і в гріву. Не пора ли просто стати? Дякую. Про надра говоримо, про нафту. Ну що, одразу нас глядач перекидає на питання, які сьогодні розглядалися. Панове,
Ну, ви таким монолітом стояли проти всіх компаній, чекали закон, який вступить з 1 вересня 2018-го, і всі дружно і в цій студії казали, кажемо ні, чекаємо, чекаємо вступу в дію в закон. Що сьогодні таке сталося? Що це за така компанія? Чому раптом сказали так? І ви, і чим викликали масу запитань? Дивіться, політично півтора роки ми дійсно боролися і боремося далі, щоб законопроект 338 вступив в дію. Але він вступає 2018 року. Але якби механізм обласна адміністрація з обласною радою, з власниками укладають тепер соцугоду, додаткові кошти. Ми повинні відмовлятися від додаткових коштів? Ні. З другої частини. Ми повинні розуміти, що якщо компанія готова на соціальну угоду давати для, в даному випадку, Аркона, здається, називається, Лохва, це Гадівський район, ми розуміємо, що вони зараз почнуть виробляти, і це дає тільки на розвідку. Розвідка, і в 18-му році, умовно кажучи, ці компанії будуть більше добувати, більше платити ренту. На жаль, да, тільки 5%. Це дуже небагато для нас. Але на рівні місцевих рад це максимум, що ми можемо зробити. Можливо, я знаю, що в Верховній Раді є законопроект стосовно того, щоб рішення по дозволах буде передано на ОТГ. Це також правильно, щоб на місцях вирішували. Панове, ну давайте так. Ви неодноразово і мені так само тут казали, що поки що, і чим славна ця сесія, це зібрання, тим, що ви категорично стоїте на цьому. А були компанії, які пропонували хоч соціальні угоди, ви теж казали ні. Чому? Чому ці компанії? Ніхто конкретно ще не пропонував жодної угоди. Було лише державна компанія «Укргазвидобування», але ті площі, на яких вони видобувають, да, той об'єм і ті 19, 20 чи там 30 мільйонів останні, що вони говорили, ну це смішні гроші в співвідношенні до ренти. Якщо ми ж рахували, да, там минулого чи позаминулого разу, близько 600 мільйонів, як мінімум, «Укргазвидобування» повинно заплатити. Ця компанія заплатила 800 тисяч в спецфонд обласного бюджету. Теж і смішні вона... гроші. Так, але це територія всього-навсього 8, 8 тисяч, близько 10 кілометрів квадратних. За квадратний кілометр. І вона, як сказав Анатолій, цей рік буде займатися лише розвідкою. А вже з 18-го року вступає в дію закон. Вони, я думаю, десь через рік, як говорили наші фахівці, почнуть видобуток. І з 18-го року вже підуть платити оці 5% з ренти, вже нам підуть. А рік хай люди попрацюють, подивимося. Соціальна угода залишиться не на один рік. Тобто ці 800 тисяч будуть кожен рік, крім рент, ну, рента сама собою буде йти, ці 5% в область. І другий важливий момент, те, що ми ж довго працювали над тим, знаєте, я от читав багато те, що пишуть журналісти, те, що пишуть люди, думки з цього приводу. Повинні бути довгострокові правила гри на цьому ринку. Ми, от чоловік правильно сказав, ми повинні максимально використати наші надра. Ефективно, з повним контролем з боку адміністрації, да, депутатського корпусу, місцевих рад, для того, щоб не зробити другу Сенчу. І от за цією компанією, повірте, буде дуже пристальна увага. У вигляді якого? У вигляді екологічної інспекції, у вигляді комісії ІПЕКи екологічної, депутатської, у вигляді людей, які живуть біля цих територій, де буде видобуватися. Чи можна сказати, що вам щось не сподобається в роботі цієї компанії? Сесія проголосувала, дала добрямс, так, забираємо дозвіл, до побачення. Це наше право, і ми не маємо права, але ми будемо звертатися до Держгеонадр, державної служби, і відзивати. До речі, на минулій сесії, позаминулої сесії ми звернулися по скважинам по Нафтогазу, державній компанії, і призупинили дію цих ліцензій тимчасово до вирішення фінансових питань, але там фінансові питання, наскільки розумію, не вирішуються. Тобто буде розповідати. Ми говорили з головою і обласної ради адміністрації про те, що ми дійсно будемо зараз нафта, газ качається з наших родовищ. Фактично ми забираємо наших нащадків ті родовища, які могли вони використовувати. Тому є попередня домовленість, що в цьому році ми розробимо програму по енергозбереження і якраз з представником
Соціал-демократичної партії, головою комісії Мамояном Сергієм, розробимо програму, щоб ці кошти, які будуть приходити в область від Нафтогазу, ми на відновлювали електроенергетику, сонячні батареї, колектори, на енергетичні рослини, щоб ми забили, щоб ми не поїдали їх, щоб ми щось залишали нашим нащадкам. Тобто на дороги нічого не піде. Ні, на дороги там хватить. Ну хоча б 10-20%, щоб ми залишали це. Дороги ж там інші, там закон вступає. Колеги, я хочу доповнити те, що зрозумійте, якщо будуть чіткі правила використання тих надр, якщо будуть чіткі правила побудови згідно екологічних норм і згідно екологічного законодавства, оце і ми повинні контролювати. Ми не повинні контролювати їхні переміщення чи, можливо, ще щось. А от іменно використання і згідно екологічного законодавства і так далі, і тому подібне, оце ми будемо контролювати. І компанії, які заходять зараз з надсучасними технологіями, вони також в цьому зацікавлені. Пане Романе, якщо не буде цих правил, що ви будете вони робити? Угу. Чому вони не будуть? Зараз норми є екологічні. Компанії заходять, ще раз говорю, з надсучасними технологіями. Це не ті бурові скважини, які 50 років назад бурилися, залишався шлам. Зараз договора в договорі по наданню вже вплоть до прописано до того, де будуть утилізувати навіть той самі відходи, які будуть з діяльності тієї чи іншої компанії. Так що тут ми спуску 100% не дамо. Чи можна сказати, що ще якась компанія, якщо до кінця року, наприклад, постукається у двері обласної ради і скаже, що щось буде залишати, то... Ми відкриті для всіх. Є чіткі правила, є механізм, в кінці до кінців вже затверджений обласною державною адміністрацією, обласною радою, і всіма депутатами підтримано. І надалі завжди готові співпрацювати. Добре, давайте ще раз поспілкуємося з кимось із полтавців. Алло? Алло? Да, я чую. Добрий вечір. Добрий вечір. Ваше питання, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Мене хочу задати питання. Алло. Так, ми вас чуємо. Задаю питання депутатам. На сьогоднішній день по Полтавській області. Господи. Перегорожені берега річок. В самій Полтаві, в Орскла, в Кратенках, часник перегорожує річки. По закону береги річки запрещено брати в оренду. Хто і основання здає береги річок в оренду? І чому запрещається доступ до таких міст? Дякую, це теж екологія питання, прошу. Але перед тим, як ви скажете відповідь, дасте, я звертаюся до глядачів, котра фактично кожну програму, коли ви до нас телефонуєте, відійдіть від телевізора і не слухайте, поки ви почуєте мою відповідь. Ми вас чуємо, одразу говоріть, будь ласка, це все-таки час. Прошу, пане Романе. Питання дійсно гостре і болюче. Так? Ні для кого не є таємницею, що під тим чи іншим виглядом протягом останніх багатьох років люди отримували чи в постійне користування, чи на базі якихось підприємств викупляли ці підприємства і потім отримували в оренду на довгострокової землі прибережного фонду. Але на даний момент ми не даємо дозвола. Є, вони видаються тільки для рекреаційного призначення, загальним доступом для громадян. Якщо є кричучі випадки, є порушення, маєте право звернутися як до місцевих органів самоврядування, які надавали ці ділянки, тому що ми ж в межах населених пунктів не маємо права надавати ніякі в оренду землі, як обласна адміністрація, так і обласна рада. А також тоді вже до нас і будемо споглядати, чи витримані екологічні норми і так далі. А якщо селищна рада там тихенько собі? Це питання до голови селищної ради, якого обирали ті ж самі мешканці, які зараз на нього скаржаться. Да, дійсно, можна розбирати кожну ситуацію, потрібно вивчати індивідуально. Давайте на екологічну комісію нашої обласної ради будемо, там екологічна комісія нас саме активно працює, часто збираються, давайте інформацію, будемо розбиратися по цій ситуації. Добре, давайте ще скажемо доброго вечора комусь із полтавців. Алло? Алло? Добрий вечір. Добрий вечір. Прошу ваше запитання, будь ласка. Моє запитання, так як я почула по телебаченню, що від громади маса звернень, то я хотіла сказати, чому це така маса звернень і чому люди так багато звертаються. То я хотіла їм пояснити це слово. Тобто, я так розумію, натяк на те, що багато чого не робиться, а відтак є багато зауважень, правильно? Так, багато зауважень до влади. Я вони гарні, бачу, прекрасні. Не те слово, дуже гарні. Хочу їм пояснити, чого багато звернень і чого маса звернень, запитань до влади. Я в даному випадку погоджуюся з Валерією Прядиком, коли він казав, дійсно, у нас є ті громадські активісти, які часто виступають і таким чином фактично не дають можливості людям з районів, які приїжджають. У нас сьогодні було 20 чоловік записано, пройшли тільки 7. І декілька ті люди, які
часто виступають, а ті люди, які дійсно хочуть достукатися, для яких які думають і правильно, що вони можуть цю проблему озвучити, і це дасть якийсь поштовх до її вирішення, на жаль, інколи їм якраз не вистачає. Не доходить, руки не доходять? Ні, їм часу не вистачає, щоб дойти. Але звертаючись до жінки, яка тільки що говорила, дивіться, депутатів обласної ради 84, вони ведуть постійно прийом. На сайті обласної ради є вся інформація про кожного депутата, про місця прийому, час прийому, контактні телефони, електронна пошта. Ви ж для того нас і обирали, мабуть, щоб ми допомагали вирішувати проблеми, які у вас не вирішуються в селі, в селищі чи в місті в якомусь. Ми працюємо. Зокрема, ну, наша соціал-демократична партія на сайтах на всіх є, в усіх наших партійних газетах ви можете звертатися, ми все робимо. Ох, не всі питання, да, звичайно, Ань, не всі питання вирішуються на 100%. Є ж дуже довготривалі і проблемні. А не всі ті того, питання, які конфлікти. У нас в регіоні тягнуться роками, як собачі після, і ніяк не можна... Найважчі питання – це земля. От реально, я дуже багато ситуація, по районам. Це вже до пана Романа, так? Якраз поєднати надра і землю. От, наприклад, от у нас буде, наприклад, претензії до Укргазвидобування. От є Машівський район, село Базилівщина. Колгосп Світоща, тоді він називався Світанок, 3900 землі. Він знаходиться в Укргазвидобуванні. В постійному користуванні. Назавжди, так би мовити. В постійному користуванні підприємства. Да, але він це не, ну, якби не той профіль, який займається. Вони ж нафтогазова компанія. Тут є люди, а в цьому селі люди, які не отримали, на відміну від всіх сусідніх сіл, вони отримали паї, там 3-4-5 гектарів, ці не отримали. Як на мене, наприклад, моя фракція «Свободи» буде голосувати для Укргазвидобування тільки тоді, коли вона все-таки віддасть людям ті гектари. А чого не віддають? Не користуються сам ні їм і нікому не дам? Чи що? От знову ж таки, наче на ту землю поклало око якісь інші наші латифундисти і не хочуть віддати людям ту землю. Є механізми. Все ми ж все-таки як депутати, і як, да, ми повинні рухатися в правовому колі. Я 100% погоджуюся з колегою з приводу того, що це повинно відбутися. На це повинна бути добра воля керівників підприємства. Але це через Кабмін. Кабмін визнає це підприємство, передає в державну власність, створюється державна власність та самосвітанок, підприємство державної власності, і потім йде в розпаювання земель державної власності. Підприємство «Нафтогазвидобування» не має права розпайовувати землі. Але механізм і наше бажання... Тобто питання такого маленького села треба вирішити через Кабмін? Звичайно. Ні, але це землі державної власності. 25 років люди борються за цю землю. І Укргазвидобування їх не хотіло давати. А ми, маючи можливість, знову ж таки, погодження ліцензії, це одним з маленьких пунктів допомогти оцям 300-400 людей дати цю землю. І ми, що, і як скористати. Тепер допомогли за цей рік? Ну, якби є певна створена головою обласної ради комісія, яка буде намагатися знайти діалог з Укргазвидобуваннями, депутатами обласної ради від Машівського району, Сидоренком і Бобелем. І попробуємо влаштовувати. Добре, у нас набагато часу. Дайте свою позицію подіям, які сталися в Полтаві не так давно. І що ви думаєте, ну, власне, про політику Полтавської міської ради і про своїх колег-депутатів? Панове. Ну, соціал-демократична партія. Ну, ще забирає. Ні, так ви ж питаєте за колег-депутатів. Ну, наша фракція в міській раді в опозиції, ми підтримуємо людей, які захищають свої права. Пане Валерію, ви скажете потім, тому що до вас хочуть сказати ще словом. Ми ж для людей працюємо, перш за все. Звичайно, правильно? Однозначно. Багато дзвінків, видно, часто нас буваєте. Алло, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Прошу. Алло, голосніше. Алло, добрий алло. Вечір. Я хочу дати запитання, так як затверджена програма депутатами обласної ради агропромислового розвитку, то чому вона не виконується? Що саме не виконується в програмі? В 16-му році затверджена програма. Розумію, я зрозуміла, програма затверджена. Що, на вашу думку, в програмі не виконується? Ну, ми ж не будемо зараз цю програму обговорювати. Які пункти програми, на вашу думку, не виконуються? Не виконуються? Так, що не виконується? Що не виконується? Так. Значить, повинні забезпечені бути, в кого по три, не менше, як три корови, повинні надаватися доїльні апарати, хоч проплачуватися за доїльні апарати, потім люди повинні самі, потім штучне осіменіння, але нічого, ніхто нас у районі нічого не знає. А з якого району ви телефонуєте? Е? З якого району ви телефонуєте? Батькова. Чижацький? Чижацький район? Чижацького телефоную. Почули. Програма не виконується. А те, що маса запитань
до влади, то я вам скажу, що, що при зверненні до влади вони зовсім не чують, та влада, і не вникають у вирішенні. Жодного разу зверталася, то вони глухі німі. Глухі німі, ну давайте, кажіть. Не було вас на ефірі. Я вам скажу, що, на жаль, зараз ми маємо наслідки того, що відбувалося протягом останніх років, це дійсно найменша довіра до влади. З приводу того, що ми можемо робити, ми дійсно, як сказав колега мій Валерій, що ми і обрані були народом, і нам довірили ці голоси, і, в принципі, по округам ми працюємо і маємо звернення, ті звернення всі ми опрацьовуємо, ні жодне звернення не залишається без розгляду, я вам даю на 100%. І тут вже питання достукатися, можливо, до керівництва району, до місцевих депутатів, які також, за пропозиції, я зараз з приводу програми по агропромисловому сектору говорю, всі передбачені програмою місцевою з обласного бюджету дії, вони виконуються. З приводу забезпечення і переліку тих чи інших мешканців на місцях подають відомості місцеві управління агропромислового розвитку нам в області, вони всі опрацьовуються. Відшкодування і так далі, тому інше було на державному рівні прийнята програма, яка зараз буде працювати через ДФС без втручання туди жодного чиновника. Подається документація, через податково перевіряється і виплачується це прямо на банківські роботу рахунки. Програми обласної. Обласна програма і так працює. Це для мене новина, я розберуся, чому в Шишацькому районі, в принципі район, який завжди був активний, виникають такі питання. Добре, ну що, повертаємось до вас, пане Валерію. Скажіть остаточно своє слово, потім опитаємо. Призначена сесія, да, треба відмінити всі скандальні рішення, але не тільки по арці, а в цілому по всім малим архітектурним формам, МАФам, да, воно вже війшло в притчу во язице. І по питанню того самого кінотеатру Котляревського, по його забудові, перебудові, вже не зрозуміло, що там робиться, і рухатися далі, сідати домовлятися, але ну, умова нашої опозиції, да, от Анатолій, який свободи, це все-таки відставка міського голови і перевибори міського голови. А обласна рада може вплинути якось на роботу міського мера? Ні, не може. Це різне. Стосовно позиції свободи, понятно, що в місті твориться мафія. І ми з нею боремося разом дійсно з колегами. Стосовно депутатів, які причетні до цього, я думаю, в даному випадку блок Петра Порошенка пішов на ті дії, і ми їх підтримуємо. Якщо потрібно будуть ініціативна збора по відкликанню що депутата Ірини Степаненко, що депутатів міської ради, ми їм допоможемо. Стосовно того, що наші депутати, в даному випадку Ірина Степаненко, в сесійній залі обласної ради, я вважаю все-таки, ніхто не відміняв просто так зване руконеподання, просто не спілкувати, тому що вона дійсно причетна до тих подій. І якби вона хотіла, вона могла запобігти тому, що відбулося в Полтаві. Те саме відноситься до міської фракції. Ви з нею особисто спілкувалися хто-небудь з цього приводу? Чи ви так само усунулися? Ну, я не хочу спілкуватися з тою людиною, яка... Я зрозуміла, є людина на зв'язку, мені сказала, що хтось... Да? Алло? Алло? Добрий вечір. Добрий? Ще. Добрий. Шановний товариство, ще одна нагальна проблема, я її піднімаю декілька разів вже. Зробити що-небудь, в Україні нема точно, в аптеках нема точно, але на нафтовому куветі повинна бути вакцина від сказу на Полтавщині. Зараз активували сервіси і так далі, і так далі. Нема жодної вакцини. Ви розумієте, яке це, ну жахіття просто. Я перепрошую, я вже почула відповідь, і люди дивуються. Я розумію, зараз, в даний момент, вже завершується повна вакцинація області в дикій фауні і в районах і містах. Так само є вже для людей вакцина Індіраб, яка завезена, зареєстрована. Ми не почули. В якому закладі немає? Ви зверталися, в якому немає? Перша лікарня нема. Ну це питання до міського бюджету, вони повинні закупити. Зверніться в обласний заклад, в обласну лікарню, там є. Ну, люди добрі, я ж не брешу, ви самі зайдіть зараз на сайт, на любой, і купіть вакцину, ви її не знайдете навіть. Індіраб, як фахівець можу сказати, да, яка зареєстрована, завезена. Зверніться на Полтава Фарм, будь ласка, зателефонуйте завтра зранку. Да. Ви залиште свій телефон зараз колегам. Зараз наш адміністратор запише ваш телефон зв'яжемося, щоб не займати час.
І ще в нас буквально кілька хвилин. Сьогодні відбувся звіт голови обласної державної адміністрації Валерія Головка. Пане Романе, ви сьогодні слухали його і як депутат, і як підлеглий. Ви в кінці виступу аплодували своєму шефові чи сказали, пане Валерію, ось там по тих питаннях з вами не погоджуюсь? Я вам скажу так. Я після перегляду звіту, я його уважно дивився, не аплодував, але після слів, такі, які були сказані Валерієм Анатолійовичем, да, дійсно, вони заслуговують того, що є досягнення. Було сказано про якісь перемоги, але і було сказано про проблематику, та, яка є. І ви знаєте, той формат, який зараз напрацьований, я думаю, колеги підтримують обласною державною адміністрацією, це затвердження і проговорення всіх і державного, і бюджету, і всіх питань комісійно з головою обласної державної адміністрації, з департаментами і з фракціями. Це є той шлях до вирішення, ну, я впевнений, що 99% тих питань, які виникають в області в нашій. Останній дзвінок на сьогодні. Алло? Алло, доброго дня. Доброго. Я хотів би вас запитати, ще раз повертаючись до нафтогазового комплексу. Я не можу зрозуміти, чому така вибірковість іде. Дають якоїсь приватній незрозумілій компанії дозвіл, а державній нафтогазовій компанії газовидобування не дають. Це зрозуміло, що там, може, якісь гроші вони дають. Все, але давайте коротко, питання все зрозуміло. Чому цим державним не дали? Чому не підтримуємо державного виробника? Да, тобто... Газовидобування не є державною структурою на 100%. Там є, це публічне товариство, там є велика доля приватного. Ми не повинні робити, ми ж не Радянський Союз, який от, тільки державний. Тобто рівні права повинні бути і для приватників, і для державників. По газовидобуванню ми говорили, чому? Тому що, якби, по-перше, перше, площі, які займає Укргазвидобування на території України, на Полтавщині великі, а вони просто хочуть якийсь мізер дати для обласної ради. Це я думаю, що відповіли. Далі по виступу пана Головка, мої колеги були на якійсь київській нараді і, чесно кажучи, сказали, що Полтавську область рознесли в пух і прах, і в хвіст, і в гриву. Мовляв, відстаємо, і особливо це стосується, точно зараз пам'ятаю, тих коштів, які залишилися висіти на рахунках напередодні Нового року. Мовляв, ну, а якщо гроші чи є, нічого не робиться, не працюють. Що скажете ви? Щодо коштів, ну, по-перше, це не обласного бюджету, тому що в нас не дуже багато залишилося, в основному місцевих бюджетів. Зустрічався в одному з районів з сільським головою, з депутатами. Вони бояться використовувати кошти в кінці року, які особливо надходять субвенціями, тому чому? Що контролюючі органи, правоохоронні органи, люди бояться порушити. І ці вони гроші їм легше не використати, щоб вони залишились на казначейських рахунках, повернулися. Щодо звіту голови адміністрації, ну, я хочу, ну, я не аплодував особисто, але я хочу сказати, що якщо минулий рік у нас був таким, перша половина його досить важким в притирці обласної ради і адміністрації, да, колеги підтвердять, я думаю, то друга половина року і початок цього все-таки набагато більш конструктивніший. І відкритість адміністрації, і відкритість обласної ради зараз, тобто нормальний контакт, співпраця з фракціями, з усіма департаментами, ну, вирішення. Свобода утрималася? Ну, це ваша позиція, да. Ми підтримали звіт, тому що якби, ми бачимо, що є нормальний робочий контакт. Я впевнений, що по 2017 року область підніметься як мінімум на кілька щаблів, десь як мінімум всередину. А далі, ми ж тільки недавно зовсім стали також депутатами, і команда в адміністрації теж не так давно працює. Панове, чого не вистачає в роботі, чого ви хочете бачити від все-таки виконавчої влади, обласна адміністрація, де має свої проблеми? Прогалини в роботі. А відтак і, може, пан Романтовський? Я слухаю. Камінці і його вік, прошу. Це ви в мене хочете запитати, які прогалини в роботі адміністрації? Так. Дуже цікаво. Ну, напевно, все-таки... Ну, щоб ви замінили, можливо, менше бюрократії, менше паперовості. Бюрократичний апарат, він роздутий. Ще є в чому проблема. Полтавська обласна адміністрація, на жаль, як всім кажеться, не має таких повноважень, як... як обласна рада. Скажімо так, як ті служби, які делеговані повноважені їм на місця. Це і Держгеокадастри, і управління екологічної інспекції. Вони не підзвітні нам, розумієте? Вони тільки координують з нами нашу роботу. Ну, напевно, що визнаємо свої помилки, можливо, в чомусь, визнаємо свої недопрацювання, але в цей рік показав, що
в нас жодної копійки не залишилося з фонду державного розвитку, який надається нам. У нас навпаки йде не величезне дофінансування з державного бюджету. І оці, які там говорять, це цифри, наводяться, будь ласка, готові їх вислухувати, якщо є критика, сприймати і виправлятися. Дякую за роботу, дякую за те, що ви до нас завітали. Не завжди у нас була теж перша половина того року, була співпраця з обласною радою. Порожні стільці і вимикали камери, казали людям, вибачте, ну ніхто не прийшов. Не запрошували. Я зрозуміла. Дякую, приходьте ще. Будьте з нами за півгодини на вечірках з полтавських телевізійних новин. Там теж розкажуть більше про сесію обласної ради. Дякую.